Ви на хвилі Радіо Лада. В програмі «Відродження» ви слухаєте передачу «Божа наука». Ви слухаєте передачу «Ангел русинського народа». Бог сотворив цей світ, вклав у нього мудрость велику і поза сотворенням міра сотворив чоловіка, щоб чоловік оцінив Божу мудрость, любов і способний був служити Богу Творцю, взирая на красоту всього Божого творення. Чоловік даже задачу получив сокотити Божоє творення. З пришествием в мир Христа Спасителя Господь благословив усім, хто приймає хрещення во ім'я Ісуса Христа, в таїнстві хрещення прийняти ангела свого личного, котрий буде супроводжувати християнина все життя. При освяченні дома представляється к этому дому ангел-хранитель. При освящении поля, при освящении сім'ї, при освящении села, города представляється цим вишеназваним містам свій ангел-хранитель. Коли чоловік создає сім'ю, вінчається в храмі Божієм, то якраз Бог виділяє, благословляє першу інвестицію, благодать Божою, щоб люди могли сохранитися в любві сімейній. Бог представляє до їх сім'ї ангела-хранителя. Радіо Лада. Радіо Лада. Но точно так мають ангела-хранителя і народи, в тому числі і наш карпато-русинський народ має свого ангела-хранителя. І всякий, хто вважає цього ангела, наповнений благословеннями. А от хто не вважає народ, не визнає народ, вступає в противлення ангелу, котрий може примінити свій караючий меч. Святий ангеле-хранителю наш, моли Бога за нас і за вшиток-русинський народ, мирний, благословенний, церковний, котрий є від святих Кирила і Мефодія носителем самих древніх духовних начал. Перві ми, карпато-русини, уєдно із тогдашніми мораванами, чехами і другими народами Європи, прийняли Кирило-Мефодіївську віру, віру візантійську, святу, православну, уєдно із кирилицею, слав'яно-руським письмом і з переводом швидкого священного писання і богослужебних книг на слав'яно-русинський язик. Боже, благослови русинов, щоб своїми святими ділами вони придержували при собі ангела-хранителя, і усокоти їх, аби не совершали гріхопадіння або гріхи предательства, щоб ангел Господній не відступив. Но щоб до второго пришествия Христового над русинським народом стояв Він, святий, той благословенний ангел-хранитель, ангел русинського народа, який буде ходатайствувати перед Отцем Небесним на страшному суді за милості до народа і до того, щоб представники цього народа, карпато-русини, змогли войти у вожделенне Царство Божє. Послухайте пісню, яка була написана
іще в 90-х роках, котру співали сперва діти, і котра і нам близька. Дав Бог ангела мені у святому хрещенню, дав Бог ангела і нам под карпатським русинам. Дав Бог ангела всім нам, под карпатським русинам, лиш не били візантійським народом святи. Ангелику, милий мой, сиди коло мене тут, як удень, так і вночі, будь усі нам помочі. Серці не молися, і ангела слухайся, Божу волю творити царство, неба заслужи. Ангелику, милий мой, сиди коло мене стуй, як удень, так і вночі, будь усі нам помочі. Бог ангела всім нам, под карпатським русинам, лиш не били візантійським народом святим. Ангелику, милий мой, сиди коло мене стуй, як удень, так і вночі, будь усі нам помочі. Сиди коло мене стуй, як і вдень, так і вночі, будь руси нам помочі. Ви слухали Радіо Лада, передачі «Ангел карпаторусинського народа». Радіо Лада. Радіо Лада.